Ми знаходимося на гірському мості. О 10-й годині автомобіль ГАЗ зніс обмежувач висоти, повідомив майстер будівельних та монтажних робіт Сергій Козак. Зараз рух транспорту відновлено. Висота автомобіля, який може проїхати під висотним обмежувачем руху, до 2,5 метрів, каже майстер будівельних та монтажних робіт Сергій Козак. Він розповів, що сталося сьогодні. Обмежувач, автомобіль ГАЗ збив десь буквально в 10-й годині і на годину часу був перекритий рух. Поліція приїхала, перекрила рух. Що далі будете робити з обмежувачем висоти? Ремонтувати і далі ставити. Понеділок він вже повинен стояти. До цього обмежувач на Гаївському мості збивали 6 разів, каже начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. На цих кадрах ви бачите, як 9 серпня водій автомобіля «Газель» в'їхав у висотний обмежувач руху. Така ж аварія на Гаївському мості сталася 17 липня. Тоді конструкцію збив автомобіль-рефрижератор «Мерседес». Тоді обмежувач ремонтували представники товариства «Тернопільмостобуд». Коштував ремонт близько 15 тисяч гривень, каже Олег Вітик. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.